Привет. Знаете, я искренне убежден, что Ляшко – это потрясающий персонаж. Вот какую тему не подыми с ним, вот в частности, как велюром недавно было, сейчас с Михаилом Саакашвили, какую тему не возьми, везде вы нароете ложь, манипулирование, двойные стандарты или переобувание. Я хотів би побачити повернення Саакашвілі до Грузії. Не до України. Він розказує, я хочу домой. Його дом Грузія. Хай поїде в Грузію. Никогда Олег Ляшко не любил такого человека, как Михаил Саакашвили. Выгонял его со страны. А вы не хотите поехать в рідну Грузию? Да и не только выгонял. Те, що сьогодні відбувається в Києві під проводом кремлівського агента Саакашвілі. На гроші банди Януковича, Курченка – це державний заколот по нотаткам Кремля, кремлівського агента Саакашвілі. Ти сам понял, що сказав? Помните, в конце 2017 года был так называемый Миха Майдан против вора и преступника Петра Порошенко? Так вот, Олег Ляшко тогда не то что не поддерживал этот Майдан, он кричал на каждом шагу, что этот Майдан проплачен Кремлем, а Саакашвили – это вообще ставленник российских олигархов. Звідки виникли ці проблеми? Хто привів сюди цю торпеду Саакашвілі? Тому я вітаю зусилля правоохоронних органів на розкриття цієї кремлівської консерви. Ляшко тогда активно подыгрывал власти и вместе с властью разгонял фейк, который создали Луценко вместе с Порошенко. Якобы о том, что Михаил Саакашвили договаривался с Курченко. Безумовно, Саакашвілі, вони ж бабок накрали, олігархи фінансують вже оці всі російські спецслужби, і олігархи фінансують Саакашвілі, убивцю грузинських громадян, зрадника грузинського народу. Ну ти так додав, Олешко, і убійця, і предатель, і на російських олігархів працюють, ну в общем, все целое воплощение зла Михаил Саакашвілі, по словам Олега Ляшко. Но тут внезапно замаячило назначение Михаила Саакашвілі. И Олешко совершил, как поется в песне. Треба не бояться таких людей. Покажіть мені у фракції хоч одного рівня Саакашвілі. З його досвідом, з його енергією пробивною, з його знанням. Саакашвілі на віце-прем'єра – це цікаве рішення. Ми живемо в той час, коли треба використовувати знання і досвід всіх людей, які можуть зробити користь для України. Пошлость. Звенящая пошлость. Знаете, я даже не буду говорить, что Олег Ляшко – это говорящая голова Ахметова, это и так все знают, что он скажет, то он и будет говорить. Мне кажется, что сам Михаил Саакашвили даст четкий и емкий ответ, кто такой Олег Валерьевич Ляшко. Пока! То же самое, как ваш домашний попугай. Он может все что угодно вас обзывать словами, которые вы его тоже научили. Как только дело доходит до этого, он кормится с вашей руки. Как... Безумовно, Саакашвілі, вони ж бабок накрали. Олігархи фінансують же оці всі російські спецслужби, і олігархи фінансують Саакашвілі. На гроші банди Януковича, Курченка – це державний заколот по нотаткам Кремля.